Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні якийсь такий настрій, не дивуйтеся. Це все тому, що я зробила туторіал на ось таку неймовірну сумочку з трикотажної пряжі. Незабаром вже 14 лютого, а це означає, що потрібно встигнути зв'язати подарунки. І я вирішила, що сумка саме в таких червоно-рожевих кольорах буде ідеальним варіантом. Тому запасайтеся пряжею, гачком і давайте розпочнете. Отже, нам знадобиться 660 грам трикотажної пряжі. У мене це пряжа триколіно, два моточки в ало-червоному кольорі та два моточки в рожевому. Два гачка, один основний на 15 мм, а другий допоміжний на 4,5 у мене, але можна взяти будь-який менше, ніж 15 мм. Ножиці, голка для в'язання і, звісно, мотивація та референси з Пінтересту. Будемо в'язати у дві ниточки. Починаємо, як і завжди, з набору повітряних петель. Набираємо 15 повітряних петель. Далі в'яжемо прямокутник звичайними стовпчиками без накиду. У другу від гачка петлю занурюємо гачок, витягуємо нитку, на гачку дві петлі пров'язуємо однією. І так само в'яжемо в кожну петлю. Зустрінемося на кінці. Робимо одну повітряну петлю, перегортаємо і так само в кожну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. Так прив'язуємо 8 рядів, включно з тим, що ми вже прив'язали. Ось такий прямокутник вийшов, і необхідно зробити так само другий. Далі з'єднуємо два прямокутника гачком меншого розміру з з'єднальними стовпчиками. З'єднуємо три сторони, боковинки сумки та дно. Переходимо до ручки. Необхідно зв'язати стрічку. Набираємо 7 повітряних петель. І так само прив'язуємо стовпчики без накиду. Я для ручки прив'язала 38 рядів,
ви можете більше або менше в залежності від того, якої довжини хочете ручку. І приєдную ручку до сумки голкою для в'язання, таким чином, як показую у відео. І ось така сумочка в нас вийшла. Я пришила ручку з обох сторін до сумки звичайною голкою для в'язання і червоною ниточкою. Вийшло, ну, як мені здається, файно. Ще в туторіалі забула сказати, що я також зшила ось по цій стороні ручку, також звичайною голкою для в'язання та ниточкою. Бо, ну, як ви знаєте, пам'ятаєте, ми в'язали звичайну стрічку, тобто тут був такий прямокутник, і його, ну, як мені здається, края потрібно було якось обробити, щоб сумка гарно лежала в руці. Тому я вирішила просто зшити цей прямокутник, цей портал, і тепер, ну, це повноцінна ручка. Оце все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався туторіал. До речі, цю сумочку ви можете придбати у мене в інстаграм-магазині. Посилання буде в описі під відео. Ну і, звісно, не забувайте про лайк, підписку та коментар. Для мене це дуже важливо. Це моя мотивація робити більше контенту, більше старатися і більше витрачати часу, зусиль та творчості для вас. Тому обов'язково це зробіть. Дякую. Дякую за перегляд. Па-па-па-па.